Всім привіт! З вами Ірина. І тема нашого сьогоднішнього заняття – конструкція «єста», «didn't єста», яка вживається для стану або звичок у минулому, які не є актуальними на даний момент, на сьогодні. Переходимо до таблички, до нашого улюбленого сайту. Збільшуємо її і порівнюємо вживання used to та usually. Ми вживаємо used to для past habits or repeated actions, для звичок у минулому або дій, які повторювалися. Приклад. When I was a teenager, I used to go dancing every weekend. Коли я був підлітком, я танцював кожного вихідного. Тобто, I used to go, навіть не танцював, а я ходив на танці. I used to go. Це означає, що раніше ходив, тепер вже я цього не роблю. Другий приклад. Every Sunday after lunch, we used to play in the street. Кожної неділі після обіду, після ланчу, ми грали на вулиці. Тобто, used to play означає, що раніше ми грали, тепер ми вже не граємо. Також ми вживаємо цю конструкцію, коли говоримо про past states, no longer true, які вже не є дійсними. Тобто, habits та repeated actions – це у нас дієслова дії, action verbs. States – це дієслова, не дії, це стан. I used to be blonde when I was a child. Я була білявкою, коли я була дитиною. Тобто зараз я вже не білявка. Usually. Usually ми вживаємо для present habits, для звичок у теперішньому часі, ті, які нам притаманні зараз. Також для repeated actions, для дій, які виконуються регулярно. Приклад. I usually have a salad and some fruit for dinner. Зазвичай я вечеряю салатом та фруктами. Тобто це актуальна звичка на теперішній момент, на сьогодні. Якби ми казали, що я раніше вечерю споживала салат та фрукти, а зараз я цього вже не роблю. Ми би казали I used to have. Ну, а далі до кінця продовжувалося речення. Друге. I usually go to school by bus. Я зазвичай їжджу до школи автобусом. Тобто це актуально на сьогодні. Якби ми казали, що я раніше до школи їздив на автобусі, або автобусом, а зараз цього вже не роблю, ми би сказали I used to go to school by bus. Сподіваюся, що ви відчули, зрозуміли різницю. Далі, попередження, warning. Used to is only past, not used to. Ми вживаємо цю конструкцію тільки у минулому. Ми не вживаємо її у теперішньому, ми не кажемо used to. Якщо ми розповідаємо про звички, які відбуваються зараз, які нам притаманні зараз, ми вживаємо usually. Тобто, usually для звичок у теперішньому, used to для звичок у минулому. Неправильно казати. We used to eat out on Saturday. Ми зазвичай їмо за межами дому у суботу. Правильно казати we usually eat out on Saturday. Ми зазвичай їмо за межами дому у суботу. Тому що used to – це тільки для минулого. Далі – будова речень у цій конструкції. Стверджувальне речення – positive sentence. He used to play football. Він раніше грав у футбол. Заперечне речення. He didn't used to play football. Він раніше не грав у футбол, а зараз грає.
дивимося, що з конструкцією «is to» ми речення будуємо у звичайному past simple. Тобто мінуси питання будуються за допомогою допоміжного дієслова «did» і «use» у нас має першу форму. Якщо ми «use» вживаємо у значенні «використовувати щось», ми його вимовляємо як «use» через «з». Якщо у конструкції «used», то це буде «с», а не «з». Питання. Did he used to play football? Він раніше грав у футбол. І короткі відповіді. Якщо так, yes, he did. Якщо ні, no, he didn't. Далі, що нам новесеньке тут можуть показати, дати ще? Happened repeatedly, це було. Давайте просто перекладемо ці речення. I used to play chess every day, but now I don't play very often. Раніше я грав у шахи кожного дня, але зараз я не граю дуже часто. When the economy was better, we used to eat out every week. Коли економіка була кращою, ми їли за межами дому кожного тижня. Past states. States – це стан. У цьому випадку ми вживаємо дієслова non-action. Ось нам написали non-action verbs. Be, have, etc. He used to be very shy when she was a child. Вона була дуже сором'язливою, коли була дитиною. Вже не сором'язлива. I used to like her music, but now I hate it. Раніше я любив її музику, мені подобалася її музика, але зараз я її ненавиджу. Жах. Далі, можливо, тому що і її раніше любив, а зараз не любить. Didn't used to? Did you used to? Це у нас мінус і питання. Значить, це знову будова. У мінусі ми вживаємо didn't плюс перша форма дієслова. У питанні did плюс перша форма дієслова. Не забувайте, що ми маємо забрати закінчення ed від used для того, щоб правильно утворити мінус у питання. Did плюс перша форма дієслова. He didn't used to travel a lot. Він раніше не подорожував багато, небагато подорожував. Did he used to live here? Yes, he did. Він раніше жив тут? Так. Ми також, оце новий момент, його не було. Ми також можемо вживати never у заперечних реченнях. Тобто замість didn't ми можемо вживати never. We never used to argue. Ми раніше ніколи не сварилися. А можемо сказати we didn't used to argue. Ми раніше не сварилися. Далі, past simple versus used to. Також нове. Past simple проти конструкції used to. Ми в past simple вживаємо always, usually, often, etc. Тобто у past simple, якщо ми розповідаємо про звички у минулому, ми маємо вживати не сполучники, а прислівники частоти для того, щоб вказати, як часто виконувалося це, відбувалося це. Приклад. I always met her at the bar down the street. Я завжди зустрічався з нею у барі у кінці вулиці, нижче по вулиці. Також ми можемо сказати I used to meet. Ми можемо сказати I always met за допомогою past simple plus прислівника частоти. А можемо просто сказати I used to meet. І значення буде одне і те ж саме. Друге. I usually had a big salad for dinner. Або I used to have a big salad for dinner. Я зазвичай їв великий салат на вечерю. І я раніше їв великий салат на вечерю. Past simple, але не used to. Коли ми не можемо замінювати past simple на used to. Це тоді, коли ми говоримо про дії, які відбувалися тільки один раз. Вони не повторювалися і не були звичкою.
Або коли ми вказуємо, коли це відбувалося. Значить, перше, коли ця дія була, тільки відбувалася один раз, або коли ми вказуємо, коли вона відбувалася. Дивимося, щоб це було більш зрозумілішим. Last week I met her at the bar down the street. Минулого тижня я зустрів її у барі нижче по вулиці. Бачимо, що ми вказуємо, коли це сталося, і це було тільки один раз. Це конкретно минулої неділі. Це не every week, а конкретно last week. Тому ми не кажемо I used to meet her. Далі. I had a big salad for dinner last Sunday. Знову ж таки, минулої неділі. Це було один раз. Ми не кажемо про дію, яка повторювалася. Ми кажемо про один момент. Тому ми не можемо сказати I used to have a big salad for dinner last Sunday. Тому що used to – це у нас або звички постійні, або дії, які повторювалися, або стан, який тривав у минулому. І які не є актуальними на даний момент. І ще не все. Usually or used to. Ми вживаємо used to тільки для минулого. Для звичок у теперішньому ми вживаємо present simple зі словами usually або normally. Usually і normally – це синоніми. Але у деяких джерелах пояснюють, що normally – це трішечки рідше, ніж usually. I usually get up very early at weekends. Я зазвичай встаю дуже рано по вихідних. Ми не кажемо I used to get up. Ну, зрозуміли, що used to до теперішнього часу нічого не має. Воно не вживається в present simple, тільки в past simple. Те ж саме, we don't usually play on Sunday. Зазвичай ми не граємо у неділю. Ми не кажемо we don't used to play. У present тільки usually для звичок. У минулому для звичок, які вже на даний момент не актуальні, це used to. Все, є. Переходимо до виконання вправи. Так, це було exercise. Оберіть правильний варіант, щоб доповнити речення нижче. Обираємо, доповнюємо. What music? Used to? Точніше, used you? Did you used to? Did you used to? Like. Яку музику ти любив слухати, коли ти був дитиною? Тобто, мова йде про дитинство. Зараз це вже не актуальне. Значить, це в нас питання. Питання має будуватися за допомогою did. Ми маємо два такі варіанти. Згадуємо, що якщо у нас did, то основне дієслово має бути у першій формі. Тому be нам підходить. I. Oh my God. Usened to. Didn't use to. Didn't used to. Я не слухав музику, коли я був дитиною. Мінус. У мінусі має бути did. Знову два варіанти ми бачимо з did, didn't. І пам'ятаємо, що did вживається з першою формою дієслова. I didn't used to listen to music when I was a child. Третє. We used to go, don't used to go, usually go to the cinema at weekends. Ми зазвичай... Значить, що у нас тут? У нас на минуле нічого не вказує, і варіанти нам дали тільки на теперішній. Тобто це звичка у теперішньому часі. Ми зазвичай ходимо до кінотеатру по вихідних. Звичка у теперішньому. А звичка у теперішньому – це usually go. Тільки usually. Used to. Не мають ніякого відношення до звичок у теперішньому. Четверте. They used to living in the country, but now they live in the city. Раніше вони жили у селі, але тепер вони живуть у місті. In the country – це у селі, як in the village. Якщо ми кажемо in a country – це у країні якійсь. Якщо ми маємо на увазі будь-яку країну, то це in a country. Якщо ми маємо на увазі якусь конкретну країну, то це буде вже in the country.
Ну, тут у нас не країна, тут у нас село, тому що з містом порівнюється село. Значить, це було давно. They used to live. П'яте. I loved, didn't used to love the cake you made me last week. Мені сподобався торт, який ти мені приготувала минулого тижня. Це минулий час, але це не звичка, це не дія, яка повторювалася, це не стан, це дія, яка відбулася один раз. І ми вказуємо, коли це було. Це було минулого тижня. Тому у даному випадку нам підійде тільки що? Правильно, тільки past simple. Loved. Loved. Шосте. Так, питання в нас. Did you used to? Жах. Значить, питання має починатися з did. І пам'ятаємо, що did плюс перша форма дієслова. Закінчення ed нам не потрібно з did. І отримуємо наступне. Did you used to have long hair when you were younger? У тебе було довге волосся, коли ти була молодшою? Сьоме. She didn't used to be, used not to be. Very tall when she was in school. Вона не була дуже високою, коли була у школі. Це у нас стан, дієслово to be, non-action verb. Значить, коли вона була у школі, вона не була високою. Це вже у минулому, зараз це навпаки. Значить, у нас мінус. Мінус – це didn't. І різниця знову між формою дієслова. У першому випадку на закінчення ed, у другому немає. Пам'ятаємо, що з did нам ed не треба. Тому цей варіант буде вірним. Восьме. I used to go. I don't used to go. I normally go to bed very late on Fridays and Saturdays. Я лягаю спати, бо я лягала спати дуже пізно по суботах та неділях. Значить, на минуле нам тут нічого не вказує, тому це звичка у теперішньому. А звичка у теперішньому – це тільки usually або normally, але ніяк не used to. Тому правильний варіант – normally go. До речі, on Fridays означає every Friday. Тобто ми можемо замінити on Fridays на every Friday. On Saturdays означає every Saturday. Дев'яте. Robert used to play in a band. Роберт раніше грав у групі. Значить, звичка у минулому. Точно не підійде в нас другий варіант, тому що після to має бути інфінітив, ніякого герундія. Ніякого герундія, навіщо я натиснула. Значить, і другий момент, що use, а саме used to, ніколи не вживається у теперішньому. Не може бути used to play, тільки у минулому. Used to play. Звучить однаково, але пишеться по-різному. І десяте. I broke. I used to break my right arm in a skiing accident when I was, і що у нас, 21. Я зламав праву руку, коли катався на лижах, а точніше у нещасному випадку, ну, коли катався на лижах, коли мені було 21. Що у нас є? Це дія, яка відбулася один раз, це не звичка було ламати руку, не дія, яка повторювалася, не стан, тому нам підходить past simple. I broke. Тому що якщо ми скажемо I used to break, це значить, це було у мене звичкою ламати руку. Тільки broke. I broke my right arm in a skiing accident. До речі, skiing. Після ski, для того, щоб далі додати ing, ми додаємо звук j. Тому що у нас дві голосні, ми їх розділяємо. Skiing. Skiing. Все. Перевіряємо. Чудово. Все правильно.
Все правильно пояснила, все правильно виконала. Вправа 2 вже для вашого самостійного виконання, для відпрацювання цієї вправи. Ну, доведеться вам писати. А у третій? І у третій писати. Ну, що поробиш? Попишете. Попишете. Або, якщо писати не хочете, знову виконайте вправу 1, ту, яку я виконувала з вами. Я не думаю, що ви на пам'ять всі відповіді запам'ятали. На цьому я з вами прощаюся. Чекаю вас на наступному занятті, де ми розглянемо тему might, might not. Можливо, неможливо. Тому приєднуйтесь до мене наступної суботи і будемо вивчати нову тему. А зараз я з вами прощаюся. До побачення!